Чудово. Я одразу додам нашим глядачам, що на своїх екранах ви бачите QR-код. Обов'язково долучайтесь, переходьте за посиланням. Це для 59-ї окремої мотопіхотної бригади. Збирають українські мурахи. Потрібен для позиції пілотів. Зокрема, ціль, бачите, велика – 5 мільйонів гривень. Посилання на банку так само можете знайти за посиланням. Долучайтесь. Пане Сергію, я ж хочу з вами перейти до обговорення ситуації на фронті. Тиждень був загалом непростий для України. Генштаб відзначає збільшення кількості атак. І, власне, останні новини, які маєте станом на зараз. Ну, ворог штурмує, безперервно штурмує. І зараз також ідуть штурми. Ну, знову нічого не придумує, як посилати свої постійні ці піхотні підрозділи групами 5-6 до 10 чоловік. От, весь час вони переміщаються, якщо доберуться до якихось, скажімо, будівель, там чи до якихось там зруйнованих підвалів, в тому числі. Тому зараз ми вже для себе, скажімо, робимо все, щоб не допускати їх взагалі до якоїсь лінії. От на підході, там, де вони значить, тільки збираються в групу, те, що ви сказали, згідно збору, сам от ті наші впівдрони, в першу чергу, які начиняються різними видами вибухівки, от виконують свою задачу і виконують успішно, тому що тільки за минулу добу підрозділами бригади було на нашому напрямку ліквідовано близько 140 окупантів. Як росіяни намагаються наша бригада? Представте по всьому фронту, скільки це. Як намагаються протистояти дронам росіяни? Ну, як вони намагаються? По-перше, у них велика кількість ребів зараз. Практично у кожної штурмової групи є один, а то й два реба. От, це у них на кожній одиниці техніки реб стоїть. От, плюс вони також дуже вміло вчаться в нас. Вони дуже уважно слідкують за всіми новинами, які відбуваються в нас. От, за те, що ми публікуємо. От, і це сам є, дає таку їм, ну скажімо, приходиться весь час слідкувати за тим, що вони роблять, які сьогодні у них ноу-хау, на яких частотах вони літають і таке інше. Це ще один привід нагадати нашим глядачам, щоб долучалися до збору. Зараз на наших екранах бачите QR-код, за яким переходите, долучайте. Щойно почули краще ще пояснення. Ось зараз бачите на номер карти внизу екрана. Встигайте переписати, встигайте задонатити. Тут кожна гривня важлива. Я вас вкотре буду закликати це зробити, оскільки знаю зі слів волонтерів, що проходять збори непросто, тому зараз якраз у вас є можливість доцільно задонатити і підтримати хлопців. Щойно ви почули, як це необхідно. Щодо новин ще цього тижня, Deep State заявляли про те, що росіяни окупували селище Урожайне станом на 13 липня, і, мовляв, там розпочалися штурми з північної частини селища. От, як оцінюєте сили противника на цьому напрямку? Ну, можна сказати, що зараз вони практично наступають по всьому фронту одночасно, по всьому фронту. Тобто сказати, що десь перевага, десь менше тиск з їхнього боку, так не можна сказати. Вони, раніше у них були спроби, скажімо, бити в окремих місцях, там в двох-трьох місцях одночасно, а зараз абсолютно по всьому фронту вони йдуть штурми. Тому ну, важко ситуацію, яку ми, от, якщо тако двома словами сказати, у нас напружено контрольована. Конційно напружено, але вона контролюється. Ініціатива в даному випадку знаходиться саме в командуванні Збройних сил України. Це треба розуміти. Дуже важко. Тобто, ну, не просто там сказати не просто, а дуже важко. От. Ворог не жаліє свій особовий склад. Розумієте, для нас там поранення любого бійця, це щось рідне, тому що ми одна сім'я. Це не слова просто мої, це те, що ми всі відчуваємо по відношенню один до одного, відчуваємо по тій заботі, які нам з тилу приходить, да, від всіх наших підтримка громадян
і таке інше. А там цього не рахують. У них це м'ясо, це можна про це, ми це кажемо, і ми будемо про це повторювати і наголошувати на цьому. Тому вони пруть і пруть. От зараз довгий тривалий час це був безпосередньо в напрямку наших підрозділів. Це наступали там 51-ша армія, їхні підрозділи. Уже, мабуть, два дні наступає Storm Z. Тобто вони вже знов цих колишніх своїх ув'язнених, засуджених, убійць, мародьорів і таке інше, знову пускають на поле бою. От, і плюс ми знаємо інформацію, що багато зараз там іноземців вже воює в їхніх рядах і таке інше. Тобто здаватися ні в якому разі не можна, я маю на увазі морально. Ми повинні це розуміти, ми повинні і ми їх переможемо. І, а для цього треба мобілізація всього суспільства, мобілізація має згуртованість, допомога. Хто чи може сьогодні повинен допомагати своїй країні, допомагати силам оборони. Це дуже важливо. І дякую вам за вашу роботу, тому що інформаційна війна – це теж фронт, і він дуже важливий, тим паче в сучасному світі. Пане Сергію, ви сказали про те, що не жаліють росіяни своїх військових, для них це просто м'ясо. Але розуміємо, що впливає на хід бойових дій і спроможність ворога атакувати так само і погода. Спека сьогодні в Україні дуже висока, до 40 градусів, 36-37. В великих містах ми потерпаємо, але коли є кондиціонери, ми хоча б можемо сховатися. І кожен раз зіштовхуєшся з думкою, як військові, як наші хлопці, які там, фактично в відкритому полі, в відкритій якійсь місцевості, навіть якщо в бліндажах немає можливості заховатися, як, скажімо, нам в офісах. Відповідно, як себе поводить ворог при такій спеці і як наші хлопці? Ну, ворог себе поводить так, як вони і поводили весь час. Вони, особливо, я скажу так, це із допиту полонених, і з того, що ми чуємо у них перехватів їхніх, і таке інше, вони себе відчувають вже окупантами на нашій землі. О, як би там не було, якість, скажімо, доставки той же логістики у них на дуже низькому рівні, порівнянні з нами, це я теж хочу замітити. От тому що у нас, як би там не було, і у лінії Міністерства оборони, і там наші ці добровольці, наші волонтери, які нам постійно забезпечують цим необхідним. Навіть якщо ти не просиш нічого, то все одно вони знають, що зараз жарко, треба привезти води лишні там і так далі, і так далі. От тому в цьому плані нормально. І для нас, кажу. А стосовно їхнього перебування, ну це ж, розумієте, ті, що сьогодні в першу чергу активно йдуть на війну з тої сторони, з того боку, то вони ж йдуть за якусь ідею, мабуть, да? Ідею там віри в Велику Росію в лапках. Здається, всього, що швидше за гроші цього. Вони там йдуть. Здається, що гроші там хочуть ні, за гроші це вже такий момент. Знаєте, сьогодні це вже неважливий момент. В тому числі за гроші йдуть. Але є такі, які за ідею, є такі, які, яких заставили, да, наприклад. От, тому, скажімо так, от робота ваша, в першу чергу, ну і наша, я веду сил оборони, які сьогодні обороняють, в комплексі вона дає свій результат. І от ви бачите, як у них палає зараз в глибокому тилу, по цим всім нафтобазам, нафтосховищам, по різним військовим об'єктам і так далі. А це ж неминучий результат, який приведе тільки до одного. Коли у них не буде чим воювати, і якщо у них не буде чим заправити танки, чи довести там БК, чи ту ж саму провізію продовольчу, то війська вже воювати точно не зможуть. От, і це треба розуміти. А ми свою роботу тут виконуємо на відміну. Кількість загиблих орків залежить від кількості їх наступаючих. Розумієте? Пропорціонально. Чим більше наступає, тим більше кожен день результат того, що техніку вони практично нашому напрямку жити. Але при цьому і ще наші пілоти впівдронів, в тому числі, їх достають в тилу в них. Тобто там нещодавно один танк, БМП, гармати, дві гаубиці знищили і так далі. А це все ж, ну, куди ми тільки можемо дотягнутися, ми туди дотягуємося. А ворог продовжує тероризувати населення, обстрілювати мирні міста, вбивати наших дітей і таке інше. Тому,
нема тут компромісів, не може бути якихось третіх варіантів, або ми, або вони. От, нас влаштовує всіх, тільки ми. І ми це робимо. Згадали ви про розповіді полонених росіян. Наскільки зберігається тенденція, що росіяни йдуть здаватися в полон? Скажу так, ті, що більш-менш думають, мають свій, як там, в голові трошки розуму, то є можливість, вони це роблять. Вони це роблять і вони розуміють, тому що все-таки та інформація, яка до них доходить про те, як ми поводимося, да, наша влада поводиться з полоненими, зберігаючи всі права їхні, от, як полонених, тому вони з радістю, в принципі, здаються в полон. От, оце треба відмітити. Причому, що і багато наших громадян кажуть, чого ви так відноситесь до них, чого треба їх вбивати і так далі. Ми не можемо цього робити, тому що якщо ми почнемо це робити, ми станемо такі самі, як вони. Як би нам не хотілося, треба розуміти. А плюс там є наші хлопці, дівчата, яких треба звільняти в будь-якому випадку. Навіть якщо це буде раді одного дня раніше, то треба цих полонених брати. Тому ми це робимо. Я з вами згодна, обмінний фонд нам потрібен, тому що наші захисники, захисниці довели свою мужність, і ті, хто вже не перший місяць, навіть не два, і навіть не рік перебуває в полоні, і це потребує розголосу, і на цьому треба акцентувати, це потрібно звертати увагу, і що так, все логічно, я з вами абсолютно згодна. А я, знаєте, переб'ю вас, да. Я хочу сказати, що знаєте, що в майбутньому, коли у нас буде така можливість, а вона повинна на відновлення тих зруйнованих міст, селищ, які вони зруйнували, щоб вони там попрацювали 5-10 років, от повідновлювали нам все, розгрібали свій мусор за собою, побирали, які вони всюди залишають, з їхніх цих пакетах продовольчих і так далі, яких навіть не можна, ну, не то, що там наші коти і собаки не їдять. От, оце треба розуміти. Тому меседж такий запущений, я думаю, що ми до цього повинні прийти. Хоча казалось би зараз, що ситуація така дуже. Але, кажу, якщо у нас не буде в суспільстві чварок різних манітних, цих публічних обвинувачень один одного, ну, зараз не можна цього робити, розумієте? Є питання, всі питання можна вирішити в робочому порядку. Так повинно. Ворог не повинен бачити, що у нас є якась там проблемка, чи виникло якесь питання, яке потребує там якогось там втручання, неважно якої особи, там я посадовий маю на увазі. Оце не можна допускати. Зараз все повинно бути націлено тільки на згуртованість, на одне. Ворога треба знищити. Тому що якщо це залишити, він нікого не залишить, він нікому не дасть моменту жити. Ну, такий це сусід наш, такий він по природі. Я з вами згодна і хочу ще раз наголосити, так, фіналячи нашу розмову про те, що уникаємо чварок, краще гуртуємося і вкотре нагадаю нашим глядачам про QR-код, який вони зараз бачать на екрані. Це для 59-ї окремої мотопіхотної бригади збирають хлопці досить значну суму. Переходьте за посиланням, тут кожна гривня важлива. Я ж вам дякую, що ви знайшли час приєднатися до нас. Дякую вам за таку щиру, відверту розмову і про ситуацію на фронті, і про моральний стан росіян, і про підтримку наших волонтерів. Я вам дякую за вашу роботу, за те, що робите, щоб ми тут в тилу почувалися значно-значно безпечніше. Дякую вам, Сергій Цихоцький, офіцер 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка, був гостем ефіру «Апостроф ТІВІ».